5 жовтня в декількох районах Закарпаття пройшли сильні зливи, які супроводжувалися шквалистим посиленням вітру до 25 метрів за секунду. Наслідок негоди відбулось падіння дерев у Хусті та на Тячівщині. Також було знеструмлено 23 населені пункти в Тячівському, Хуському та Виноградівському районах. 12 з них повністю та 11 частково. 277 трансформаторних підстанцій було знеструмлено. Всі населені пункти підключать до електропостачання до вечора 6 жовтня, кажуть енергетики. Ми обійшли вчора, подивилися, що було. Сьогоднішнього ранку у нас приступили до роботи 97 чоловік, ми залучили до роботи, 11 бригад, зібрали всіх, і ті, які на зміні були, і яких на відпусках, ОВБ, зібрали, мобілізували цю техніку, і зараз практично всі люди на роботах, відновлюємо. Я думаю, до обіду, десь через годинки-дві, ми більшу половину ми відключимо, а до кінця дня всі споживачі будуть з напругою.